19 серпня всі віряни відсвяткували Преображення Господнє або Яблучний Спас. Воно обране для благословення плодів, адже саме в цю пору дозрівають овочі та фрукти. Цього дня прийнято брати кошики з яблуками, виноградом, грушами, огірками, помідорами та освячувати їх у церкві, а потім частувати у родинному колі. Зазвичай в цей день відвідують родичів та друзів та разом куштують яблука з медом. Зберігаються добрі традиції і в Покровську. Так, напередодні свята за ініціативи народного депутата України Євгенія Геллера та депутатського корпусу Покровської міської ради з Преображенням Господнім привітали вихованців Центру милосердя. Сьогодні по ініціативі народного депутата України Євгенія Борисовича Геллера ми прийшли поздравити дітей з праздником, світлим праздником Преображення Господнього. Хотілося б пожелати їм щастя, здоров'я, мирного неба, воспитателям крепких нервов, терпения, тоже здоровья. По инициативе Евгения Борисовича Геллера часто очень проходят все такие акции. Мы поддерживаем инициативы, поздравляем детей, проведуем пожилых людей. В общем, работа на округе ведется регулярно. На святкування Спаса до Центру реабілітації осіб з інвалідністю гості традиційно завітали не з пустими руками. Кожна дитина отримала приємні подарунки. Депутатский корпус от партии «Відродження» присоединяется к поздравлениям праздника Спаса. Мы сюда приходим не первый раз и всегда приходим со сладкими подарками. Хочется нашим деткам пожелать и поздравить их с счастья, здоровья, удачи, здоровья, конечно же, и мира над головой. В Покровському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Милосердя» всі свята проходять урочисто та весело. Тут завжди панує атмосфера доброти та взаємодопомоги. Дітвора постійно радіє гостям та гостинно їх зустрічає. Безусловно, внимание всем приятно, особенным деткам вдвойне приятно. Спас не единственный праздник в году. В нашем центре все праздники отмечаются весело, интересно, с играми, с гостями, с подарками. Депутатский корпус Покровского городского совета никогда не оставляет без внимания наших деток. И депутат, народный депутат Украины Евгений Геллер очень давно и тесно сотрудничает с нашим центром. Всегда его помощники приходят, всегда приходят не с пустыми руками. З теплими словами пожелання і з хорошими подарками. Діти з радістю ластували яблуками з медом та святкували Спаса. Цей праздник мені дуже дарят мені подарки. Спасибо большое. Люблю праздники, тому що к нам приїжджають гості. Спасибо большое за подарки. У нас в центрі тут дуже весело і часто проводяться утренники. Мені тут подобається. А коли ще гості приїжджають з подарками, вкусненьким чим-то, мені ще більше приємніше. Під час святкування Яблучного Спаса особливі дітки порадували гостей свята цікавими віршами та піснями.